Доброго дня. До вашої уваги представлена Audi Q7 2020 року випуску, 210 кВт двигун, дизельний, офіційно куплений в автосалоні, кінець 2020 році, ще на гарантії до 2024 року. Повністю всі сервіси проходили на Audi сервісі. Зараз при відео ми покажемо, так само покажемо, що автомобіль весь на рідній фарбі прибором. Автомобіль Q7 S-Line, семимісна, з затяжками дверок, електронними щитками. Так само в автомобілі зараз нова зимова резина. Автомобіль повністю в ідеальному стані, без царапин, без сколів. Резина в автомобілі 22-го року, 25-го тижня. Капот без сколів. В ідеальному стані. Ано ген-код. До провірки. Так. Електровікна, електродзеркала, пам'ять сидінь. Так. Слайд. Сидушки. Слайд. Електронний щиток. Оригінальний пробіг. Автомобіль в ідеальному стані. Натяжки дверки. Натягається. Так, зараз ззаді. Сідушечки, алькантара, шкіра. Задній ряд електричний. Зложується. Автомобіль куплений Audi Центр Львів. Є ще другий комплект поліків. Ззаді навіть не здиралася накладка. Автомобілі сабвуфер, вірочки всі. Є накачка колеса, пневмо, печка, все є. Чорний потолок. Частенько. Де нанищена. Панелі теж без царапинок, без нічого. Все в ідеальному стані. Сидушечки теж нанищені. Електросидушки. Слайна пол. Зараз проміняємо прибором її. Ось автомобіль. Так, починаємо з капоту. Так, передам мікрони 108. 90. Переднє крило, ще раз, 101 переднє крило, дверка переднє право, 117, задня дверка 106 право, заднє крило 106, 99, ручка багажника 104, 93, заднє крило 100, ще на місці
Дах. Настрой микрон. А это автомобиль. Передние фарби. В идеальном стане. Автомобиль один власник салону. Жди вашей уваги. Разве зацікавленості, дзвоніть за номером телефона, який указано в оголошенні. А зараз покажемо, що вам сервіс протоколи. Так, перед новим роком зроблено повне ТО на 24 тисячі гривень. ТО на 90 тисяч. Автомобілю було 9600 пробіг. Повністю обслужено, сервісовано автомобіль. А за зацікавленістю, дзвоніть на номер телефону, який вказаний в оголошенні.